Місцева мешканка Аліса 4-річну доньку Єву до сімейного лікаря возить за 20 кілометрів до Старої Синяви. Амбулаторія потрібна в нашому селі, тому що в нас маленькі діти і нам треба кудись їх зводити. От, наприклад, заболіла дитина горло чи що, ми маємо їхати кудись. Нас потрібно бути в селі. Нову амбулаторію сімейної медицини в селі Пилява планують здати до 31 серпня 2019 року. За будівництво нового приміщення громада вже сплатила 714 тисяч гривень, тобто 10% від його вартості, каже Віталій Здебський. Інше – державна субвенція. У 2018 році, коли відбувся тендер, наша частка в співфінансуванні була 714 тисяч. Даний об'єкт вартував 7 мільйонів 140 тисяч гривень. У 2019 році був вже перерахунок кошторисної вартості, і вже він став 8 мільйонів 500 тисяч гривень. Тобто ми ще маємо додати до своєї частки співфінансування 714 тисяч, маємо додати 130 тисяч гривень. За словами Віталія Здебського, новий автомобіль Renault Duster вартістю 574 тисячі гривень, котрий нададуть амбулаторії, обійдеться громаді у 75 тисяч гривень. Плюс 28 тисяч гривень – це постановка на його на облік. Інші півмільйона на нове авто витратять з державного бюджету. У приміщенні амбулаторії окремо будують житло для сімейного лікаря. Загальна квадратура амбулаторії сімейної медицини – 340 квадратних метрів. 208 квадратних метрів – це вже корисної площі буде становити амбулаторія. І 78 квадратів – це буде житло для лікаря сімейної медицини. Після здачі в експлуатацію йому буде надано все під ключ, тобто буде все зроблено, мебльовано, унітази, ванни, все буде повністю готове йому до проживання. Вода, світло, газ, інтернет – все входить в загальну кошторисну вартість об'єкту. Крім сімейного лікаря, в амбулаторії працюватимуть дві сімейні медсестри – санітарка і водій. Світлана Бондар медичного стажу має 27 років. Я в селі Пилява працюю вже 22 роки. І навіть не вірила, що це може бути нам нова амбулаторія, така красота. Стара амбулаторія розвалюється, каже староста села Пилява Любов Назаренко. Наша амбулаторія ще до воєнного часу збудована, вже дуже знаходиться в поганому аварійному стані. Ми ще тут є, ми хочемо тут бути, щоб наші діти тут жили, і ми тут живемо, і хочемо, щоб нас обслуговували гарні спеціалісти і в нормальних умовах. Тому наша стара амбулаторія вже дуже в поганому стані, в аварійному. От, колись там була лікарня в нас дільнична. Нова амбулаторія обслуговуватиме населення сіл Миколаївки, Олексіївки, Олександрівки, Карповець, Пилявки, Телиженців, Вишневого та Уланової Русанівки. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник. Новини.